Дуже багато сьогодні. Я представлюсь трошки. Мене звуть Марина Сидоренко, я є національний менеджер проєкту Міжнародного торговельного центру. Проєкту Trade Help Desk Східного партнерства в Україні. Сьогодні ITC проводить вже другий вебінар для експортно-орієнтованих підприємств. І допомагає виходити на міжнародні ринки. Я дуже рада всіх бачити, дуже багато компаній, які вже були на першому вебінарі. Хочу подякувати зараз моїм колегам з ITC, це Ганя Янковська, Аделі Рашидова і Ользі Крилової, а також партнеру проєкту, це Міністерство економіки України, Торгово-промислова палата України і Офісу з розвитку підприємства та експорту. З підготовки до вебінару та можливість сьогодні презентувати вам наші інструменти, аналітичні інструменти ITC. Я б хотіла представити наших партнерів. На жаль, IPO сьогодні не буде, але я прошу декілька слів сказати про вітального слова ТПП представника. Валерія Цабаш. Доброго дня, пані Марина, дуже вам дякуємо і хотіла би від імені Торгово-промислової палати України подякувати партнерам за такі дієві механізми і взагалі нашу співпрацю з Міжнародним торгівельним центром. Ми розуміємо, що наразі бізнес прагне розширити свою експортну діяльність і відтак отриматиме прибуток для себе, але він все ж таки стикається з необхідністю виходу і пошуку нового ринку. І взагалі ми говоримо про те, що на сьогоднішній день експортна діяльність вимагає від підприємців дуже такого гарного розуміння специфіки і умов ведення бізнесу в тій чи іншій країні. І насамперед це, знову ж таки, пошук ринку потенційного. А що це означає? Це означає, тому що ми з цим стикаємося щодня, і в нас надходить дуже багато запитів від наших членів палати, від малого та середнього бізнесу щодо того, яка специфіка ринку, як його знайти, зробити маркетингове дослідження, побачити доцільність та ефективність обраного ринку, яка продукція є найбільш запитуваною на тому чи іншому ринку, і взагалі, які є вимоги. І відповідно до цього, ми дуже вдячні за можливість почути на практиці і ознайомитись з такими платформами, як Trade Help Desk. І сьогодні для компанії, звичайно, що це є найдоступніший і безкоштовний аналітичний інструмент для аналізу ринку. І він є безпечним, ми також в своїй роботі постійно його використовуємо, він є інформативним, і це викликає, звичайно, що для нас це допоміжна, не тільки допоміжна, для нас це дуже ефективний механізм, і це спрощує життя для підприємців, для експортерів в першу чергу. Тому ми вам від імені Торгово-промислової палати ще раз хотіли би подякувати за вашу роботу, за те, що робите життя наших підприємців трошки легшим в цих надзвичайно важких умовах. І я впевнена, що і в нас перший наш семінар, він показав велику кількість зацікавлених компаній у подальшому навчанні і ознайомленні з тими інструментами, які їм можуть бути корисними у експертній діяльності. Тому я всім сьогодні бажаю вдалого і практичного, вибачте, практичного заходу. І ще раз дякуємо партнерам. Дякую. Дуже дякую, Валерія, дуже дякую. Отже, перейдемо вже по презентації перейдемо. Перш за все, для тих компаній, які не знають нас про нас, я хочу дуже дати коротку інформацію. Зараз я поширю екран. Зараз Зараз на весь екран. І так, про Міжнародний торговельний центр. Хто ми і що ми робимо? Міжнародний торговельний центр створено у 64-му році як спільне агентство технічної допомоги Світової організації торгівлі і Організації Об'єднаних Націй. На сьогодні це
єдине багатостороннє агентство, діяльність якого присвячено виключно розвитку МСП. Сприяє налагодженню партнерських відносин між державним та приватним сектором і працює у партнерстві з місцевими інститутами. В Україні МТЦ працює з 2016 року та підтримує підприємства, які вже експортують або тільки планують виходити на міжнародні ринки. Партнерами МТЦ в Україні є профільні асоціації, об'єднання, організації з підтримки бізнесу, міністерства, зокрема Мінекономіки, митна служба, Держстат та інші. Далі. Тож сьогодні, на перший погляд, може здатися, що буде дуже сьогодні багато теорії в нас, але без її розуміння вам буде складно орієнтуватись в цифрах та аналізі. Буде багато теорій, кажу одразу. Тому я постараюсь презентувати її швидко і стисло. Щоразу після теорії ми будемо заходити на наші інструменти та вивчати представлені можливості. Також ми попросимо вас виконати практичне завдання і подивитись, чи все працює правильно, чи все ви розумієте. І, можливо, якщо у вас будуть якісь питання, запитання, то, звісно, ми зможемо відповісти. Тому я сподіваюся, що це буде така дуже корисна, інтерактивна для вас сесія. Якщо будуть запитання, на які ми не зможемо відповісти сьогодні, ми зв'яжемося з вами пізніше. Отже, без зайвих слів, приступимо. Ланцюжки поставок на даний час. Зараз у нас час в світі змінюється дуже швидко змінюється, і нам потрібно якось адаптуватись. І ланцюжки поставок на даний час переміщуються по всьому світу, переходять на нові ринки. І це особливо стало відчутно через такі події, як ковід, пандемія та війна в Україні, а також у зв'язку з поточними геополітичними ризиками, які змінили все, а також світ торгівлі особливо. Компанії намагаються зробити свої ланцюжки постачання більш стійкими і переміщують свої операції, щоб зав'язати торговельні відносини з новими постачальниками. Ці зміни особливо важливі для малих та середніх підприємств, щоб мати можливість адаптуватись. Тому ваш бізнес має бути до цього готовий. Цей слайд нам показує, згідно з недавнім дослідженням Ernst & Young, проведеним минулого року, 53% компаній відкрили нові компанії в одній або кількох додаткових країнах на різних ринках, або планують це зробити найближчі 2 роки. Тому дуже важливо вміти диверсифікувати свій ризик і не класти, як то кажуть, всі яйця в один кошик. А для невеликих компаній це особливо важливо, тому що ви, на відміну від великих конгломератів, маєте обмежені ресурси. Тому першим кроком, найімовірніше, є сенс переглянути вільно доступні джерела інформації про ринок, про які я збираюсь розповісти вам сьогодні у презентації. Отже, ми познайомимо вас із нашим чудовим світом інструментів ITC. Але, можливо, ви вже знайомі з деякими з них, а можливо, з усіма. В ITC є багато інструментів, які допоможуть вам в аналізі ринку. Наприклад, торговельна мапа, про яку я розповім сьогодні, показує торгову статистику, статистику експорту, а також є дуже докладний рівень у розрізі товарної продукції. Також ми розглянемо мапу доступу до ринку, яка допоможе вам побачити тарифи, нормативні вимоги для виходу на певний ринок. Також буде карта експортного потенціалу, мапа, щоб побачити експортний потенціал загалом і наявність у вас невикористаного або експортного потенціалу, що залишився як експортер на певних ринках. У ITC є також мапа з правил походження,
який детальніше розглядає преференції торгової угоди та особливості певних правил походження. У нас також є мапи з інформацією про риночні ціни, на різних ринках, мапа стійкового розвитку, яка охоплює всі добровольні стандарти, які зараз у тренді в західному світі, наприклад. Знову ж таки, їхнє дотримання це не є обов'язковим, але багато імпортерів дуже цінують їх наявність. У нас також є мапи закупівель, державних закупівель, інвестиційна мапа для інвестицій та багато інших. Але сьогодні ми зосередимось на перших 5 мап. Це буде мапа також Східного партнерства і Global Trade Help Desk. Ви, мабуть, вже хто з вас знає. На сьогодні ми маємо більше, ніж мільйон користувачів з усього світу. Всі наші інструменти безкоштовні для розвиваючих країн, а також для користувачів з Європейського Союзу завдяки Європейської комісії. Тим не менше, ми працюємо із великими компаніями, які ви можете тут побачити на екрані, які дійсно платять за використання наших інструментів. Тому ми дуже корисні. Зараз, напевно, багато хто з вас вже зареєструвався. Якщо ні, я дуже рекомендую це зробити в будь-який час, перейти до аналізу ринку, ви зможете та зареєструватись, щоб мати доступ до більш детальної торговельної інформації, використовуючи також TradeMap, інформацію про компанії, мати можливість створити свою власну групу країн для аналізу та багато-багато іншого. Я розповім про цей портал пізніше, але я рекомендую вам зареєструватись. Вам не потрібно буде реєструватись для використання всіх інструментів, але це дає вам більше можливості для маневру. Тепер, перш ніж ми почнемо, нам необхідно перейти на торговельну мову, щоб орієнтуватись у світі торгівлі. На сьогодні практично всі продукти можна експортувати або імпортувати. Але свого часу у митниці був абсолютний кошмар, намагаючись орієнтуватись в них, тому що в різних країнах можуть позначатись по-різному товари, можуть і класифікуватися по-різному. Ось чому свого часу була розроблена гармонізована система опису та кодування товарів. Та встановлена її як міжнародний стандарт. Зараз міжнародний рівень класифікації застосовується на 6 знаків товарної позиції, а раніше це був рівень 8 знаків, що дозволяло більш детально вивчати товари, товарні потоки у світі. Але оскільки світова економіка змінюється, вона, можна сказати, ускладнюється, гармонізована система перейшла на міжнародний рівень 6 знаків. В Україні класифікатор УКТЗ – це класифікатор, український класифікатор товарів зовнішньоекономічної діяльності, також адаптований на міжнародному рівні. І зараз він вже адаптований з новою версією гармонізованої системи 2022 року. Цей рівень 6 знаків став універсальним для всіх продуктів та їхнього кодування і відповідності назв для кожного коду. Зараз ви без проблем вже порівняєте показники статистики торгівлі різних країн, існує 99, але вони періодично переглядаються раз на 5 років. На цьому слайді ви бачите, ми взяли як приклад групу 09 група на 2 знаки – це кава, чай, мате і спеції. Просто приклад, як
як розпадається код, які є групи, товарні позиції, товарні підпозиції і категорії. А потім ця група на два знака стає трошки ширшим, вже на рівні товарних позицій. У нас є код 091 для кави, 0902 для чаю, 0903 мате. Отже, розглянемо на прикладі коди чаю детальніше. Ми бачимо, що він розпадається на товарні позиції. Зелений чай буде розпізнаватись під кодом 090210, а чорний під 090230. У великих упаковках тепер має код 090240. На цьому універсальному шестизначному рівні класифікатор зупиняється як на міжнародному рівні. Далі може йти розбивка вже національного рівня, яка відображається в національних класифікаторах, якщо вони адаптовані з гармонізованою системою. Кожна країна самостійно визначає їх перелік. Тут ми можемо побачити приклад рівня класифікатора нашої групи, от товарні категорії, підкатегорії, це вже відсюди починається національний рівень. Тепер давайте подивимось ближче до цього. Наприклад, у Китаї товарна позиція 090210 ділиться на дві різні товарні категорії, і наприкінці додається два нові знака 10 та 90. Відповідно, за назвами різними назвами: ароматизований чай, неароматизований чай в упаковці 3 кілограми. Для Японії майже не змінилась назва, але додано два знаки наприкінці. А в США ми вже бачимо, що з'явився сертифікований органічний чай, який зараз якраз у тренді, і цьому приділяється багато уваги. І ця товарна позиція розділилась на дві товарні категорії: 090210200 і 090210150. Щодо перегляду нових версій гармонізованої системи, тут вам слід з обережністю до них ставитись, оскільки під час їх переглядів кожні 5 років змінюється структура класифікатора. Може змінюватися деяких кодів. Деякі товари йдуть з класифікатора і навпаки з'являються нові. Буває, що поява нових товарів спричиняє поділ звичного нам коду товара на два або кілька у новому класифікаторі. Для цього зазвичай існують перехідні ключі, щоб орієнтуватись в зіставленні версії класифікаторів. А далі я покажу, як це працює. Тут ви можете побачити, що існує версії з 96-го року, і вони переглядаються кожні 5 років. І до 2022 року, який в даний час ми використовуємо як нову версію в класифікатору в торговій нашій мапі. І ви також можете перевірити там свій продукт. Вам просто треба мати на увазі, що для часових рядів використовується, ми застосовуємо версію, яка використовується для конкретної країни за звітний рік. Але для торгових показників ми зараз використовуємо версію 17-го року гармонізованої системи. Отже, як я тільки що сказала, якщо у вас виникли проблеми з пошуком будь-якої інформації про ваш продукт, можливо, ви шукаєте не ту версію. Наші різні інструменти намагаються адаптуватися до нових версій, але залежно від того, до якої звітності це необхідно, при всяк випадок краще двічі перевірити його за допомогою товарного коду. Тут ви можете побачити приклад свіжої вишні. Отже, ми бачимо, що до 2012 року свіжа вишня йшла за кодом гармонізованої системи 080920. Три версії класифікатору вона була в такому коді. Потім вже, починає з 2012 року, вона розділилась на два коди: 080929, 080921. Це вишня кисла і свіжа вишня, яка включає вишню кислу.
І починаючи з 2012 року в редакції гармонізованої системи, ці коди, а вони вже не змінюють. І вишна тепер враховується за двома такими кодами. Це, як приклад, для вашого коду можете перевірити. Це був все коротенький вступ. А тепер давайте почнемо нашу експертну так звану подорож з невеликої кількості теорії. І мені подобається починати її з огляду мапи експертного потенціалу. Що таке мапа експертного потенціалу? Вона допоможе вам визначити продукти, ринки та постачальників з експертним потенціалом, знайти нові продукти, шанси на експертний успіх. Про ключові характеристики експертного потенціалу, мапи експертного потенціалу. Насамперед, вона фокусується на можливостях з експертним потенціалом, щоб мати можливість для диверсифікації експорту. Ви побачите, які ринки найбільш цікаві для вас, і побачите, наприклад, які продукти мають експортний потенціал за нашими розрахунками, якщо вибрати свою країну-експортер. Тепер коротко розповім про розрахунки. Існує ціла методологія з цього приводу. І я рекомендую вам ознайомитись з нею на веб-сайті. Я покажу, де це знайти, якщо хочете. Щоб дізнатись, що охоплюють дані і на чому ґрунтується методологія. Ну, це потрібно вам знати. Вона використовує економічну модель, яка спирається на всі фактори, що піддаються кількісні оцінці, такі як торгівля, тарифи, зростання ВВП, географічні дані та багато іншого. А також враховує запит щодо конкретної країни, регіону та опції під індивідуальний запит. Вона охоплює 220 країн і територій та понад 4 тисячі сучасних товарних груп. І знову, ми тільки починаємо наш експортний шлях. Які ж фактори хочемо враховувати, щоб оцінити експортний потенціал на різних ринках? Є попит, напевно. Ми хочемо побачити, чи затребуваний наш продукт на ринках. Якщо вам це не потрібно, ми просто не будемо надавати свої ресурси для цього. Так? Чи є зростання економічних показників на ринку? Чи є великі покупці? Яка відстань між країнами? Ми, звичайно, не хочемо експортувати наші свіжі фрукти дуже далеко, якщо вони дуже швидко псуються, і нам це буде дорого, обійдеться дорого. На додаток до всього, ми хочемо знати, які тарифи і які пільгові націнки є. У чому сила торговельних відносин. Ми також хочемо подивитись, які країни насправді повелися разом зараз, як би не ми. Тепер ми маємо мапу експортного потенціалу, яка є прогнозом ITC на 5 років вперед. Наразі вона розраховується до 2027 року та розглядає базову вартість очікуваної угоди. Вона знову бере до уваги всі фактори, що піддаються кількісній оцінці. Попит, пропозиція, зростання ВВП, частку продукції на світовому ринку, тарифи, відстані між торговельними партнерами, ринкову частку країни на конкретному ринку для певного продукту, конкретний продукт і міцність відносин. Таким чином, використовуючи все, що можемо визначити та порівняти, тобто можливості для різних продуктів на різних ринках. І двома словами, я просто зараз покажу вам формулу експортного потенціалу. Це досить просто, якщо не вдаватися в подробиці. Це попит, пропозиція і легкість торгівлі. Тепер це робить все індикатор експортного потенціалу. Протягом наступних 5 років
Попит допоможе вам відповісти на запитання, скільки товару імпортувати і чи буде імпортер робити запит, скільки я дійсно можу імпортувати. Легкість торгівлі – це те, наскільки легко ми можемо торгувати з конкретними партнерами і покажемо вам, скільки зараз можна експортувати. Індикатор експортного потенціалу складається з фактичного експорту, тобто скільки насправді зараз експортується. Ми ж не хочемо, мабуть, починати експортувати те, що взагалі не продається. А також з нереалізованого експортного потенціалу, тобто наскільки зараз може вирости експорт. Що таке показник експортного потенціалу? Трохи докладніше. Тепер знову, оскільки пропозиція орієнтована на частку ринку, очікуване зростання пропозиції та умови глобальних тарифних показників, попит орієнтований на імпорт, очікуване зростання попиту та тарифну умову, а також чутливість до відстані. Легкість торгівлі – це двома країнами. Чи близькі вони один до одного? Може розмовляють однією мовою, чи вже є якісь укладені домовленості, які допоможуть вам зараз орієнтуватись на ринку. З чого ж складається нереалізований потенціал? Як він розраховується? Якщо індикатор експортного потенціалу перевищує експорт і при нереалізованому потенціалі дорівнює вказаному експортному показнику за мінус поточного експорту. А також, якщо він менше або дорівнює поточному експорту, ми вважаємо його рівним нулем. А навіщо нам тоді взагалі нереалізований експортний потенціал? Це може бути пов'язано з декількома факторами, наприклад, з очікуваним зростанням попиту та пропозиції, що є основою зростання та за іншими якимись факторами. Нетарифні заходи, що стосуються цього конкретного експортера та продукції. Знову ж таки, у формулі розрахунку експортного потенціалу ми беремо лише кількісні фактори, і такі фактори, як нетарифні заходи, або ми називаємо їх такими обтяжливими нормативними вимогами, які іноді можуть бути ще складнішими для дотримання, ніж, наприклад, дуже-дуже високі тарифи. Це може бути дорого для компанії, і це, на жаль, не враховується у формулі. Так що майте це на увазі. Також може бути причина у ціновому та якісному позиціонуванні. Або відсутність інформації про ринок, ділові контакти та будь-які інші фактори, які насправді залишають торговим консультантам такий додатковий простір для дій. І останній наш слайд перед інтерактивним дослідженням інструменту – це товарні групи. Я знаю, що я даю вам багато теорії, і це не завжди цікава частина, але це, безумовно, важлива частина, яку потрібно знати і запам'ятати. Прохання мати на увазі, що на мапі експортного потенціалу, крім традиційного шестизначного коду гармонізованої системи, який я показувала вам раніше, ви також побачите, що деякі продукти мають трошки інше угруповання. Наприклад, тут ви можете побачити приклад для лосося. От продукт свого часу був розділений на коди, і для того, щоб мапа експортного потенціалу мала коректно розраховувати і враховувати орієнтовне значення очікуваної торгівлі за 5 років, деякі коди такі групуються. Можна сказати, для того, щоб ці коди були в безпеці зі своїм кодом. Тому вони були згруповані, і тому тепер це в даному випадку група буде 0302XA.
Так що не дивуйтесь, якщо ви побачите код літери поруч з цифрами, це не просто так. А також майте на увазі, що деякі продукти не включені в потенційні розрахунки, такі як відходи, зброя, боєприпаси, тютюн, антикваріат – це те, чого немає. І нарешті ми переходимо до інструменту Export Potential Map. Давайте подивимось. Так, бачите, так? Окей. Так. Угу. Так, тепер давайте пройдемось на порталі, по порталу, і дозвольте мені показати вам, що я так довго говорила вам. Так, у верхній частині екрану ви маєте меню, де є домашня сторінка, яка завжди поверне вас на цю чудову кольорову сторінку. Далі ми побачимо. Тут у нас поруч є закладка «Продукти» для аналізу продуктів, які ви, можливо, захочете розглянути як експортер. Є у нас вкладка «Ринки». Наприклад, якщо у вас вже є продукти, якщо ви знаєте свій товар, ви можете натиснути тут і проаналізувати ринки. Далі вкладка «Експортери». Експортери, де ви можете дізнатись, які експортери вже є у світі. Веб-сайт доступний трьома мовами – англійською, французькою, іспанською. І тут, як на всіх наших платформах, є сторінка про нас, з якою ви можете ознайомитись, якщо хочете, а також є вкладка «Ресурси». Якщо ви не знаєте, звідки беруться дані, ви можете натиснути на джерела інформації для вивчення інформації. У вас також є таблиця відповідності з доступом для тих згрупованих кодів з літерами, про які я говорила. У вас також є глосарій, поширені запитання відповіді. І якщо вам необхідна більш детальна інформація, ви можете подивитися різні відео, ознайомитись з публікаціями та іншими інструментами ITC. Знову ж таки, якщо ви дійсно хочете дізнатись більше про методологію, ви можете ознайомитись з нашими посібниками експертної методології, які підготували мої колеги. Вони дуже багато над цим працювали. Тепер давайте спустимось нижче. Зараз хвилинку. Екран зараз нормально, так? Що бачимо? Тут є вибір або вибрати продукт, або країну. Почнемо з вибору лише країни. Наприклад, ми візьмемо Україну. Тому що я хочу подивитись, які продукти найпопулярніші в Україні, які продукти мають найбільше експортний потенціал на різних ринках. І от зараз ми бачимо Україну. Що ми тут бачимо одразу зверху? Бачимо загальний нереалізований експортний потенціал для України, який становить 17 мільярдів доларів США. Тут також ви можете більш детально побачити інформацію про продукти, і це те, на чому ми хочемо зосередити зараз. Ми перейшли до продуктів, і все вони тут такі дуже гарні та кольорові квадратики. Тепер давайте подивимось, що вони означають.
Внизу ви можете також ознайомитись коротким описом інформації, ті інформації, на якій сторінці ви зараз знаходитесь, і побачите зараз опис того, що є. Ну, зараз це мова йде про опис продукції з найбільшим експортним потенціалом. Прохання будьте уважні кожного разу. Коли ви працюєте з нашими інструментами, переконайтесь, що у вас є коректно введена інформація, тому що ви переходите зі сторінки на сторінку, і треба перевіряти. Зараз ми бачимо Україну зліва, ми бачимо світ в цілому. Також це був наш запит, перший запит. Так? Зліва ви бачите сектори і всі продукти. І що вони всі мають своє кодування за кольором. Дуже зручно, як зліва, так і справа, ця інформація подається за кольором однаково. Наприклад, якщо ви не хочете бачити всі товари, всі сектори, ви можете видалити, наприклад, хімікати, або навпаки повернути його, знов повернути. Чим більше представлений квадрат, тим більше експертний потенціал. Наводячи на квадрат, ви можете побачити детальну інформацію про продукт у доларах США. А саме експортний потенціал, фактичний експорт і нереалізований потенціал на основі наших розрахунків. Зараз. І так, наводячи на кожний квадрат, ви бачите таку саму інформацію. Ви бачите, що коди тут представлені на рівні 6 знаків, тобто нижчий міжнародний рівень. Також ви можете подивитись інформацію по сабсекторам, перейти, і вже буде трошки інша картинка, але тут вже продукція представлена на 4 знаки. Прохання враховувати, що ці цифри представляють середньозважене значення за рік. Тому не треба дивуватися, якщо ви побачите, наприклад, трошки інші дані в Trade Map, в торговій мапі. Як я казала, ви вже можете по субсекторах. Так, ми бачимо, що тут в нас на цій сторінці найбільший квадрат по товарам займає нерафіновані соняшникові олії та показує сумарний експортний потенціал. Також для научності ви можете обрати графіки і діаграми. Натискаючи тут. І знову ви бачите той самий лідер, ви бачите соняшникову олію і ранжований перелік далі товарів. Якщо ви, наприклад, не хочете бачити таку велику кількість продуктів, ви можете зменшити, наприклад, до 5, отут внизу. Або навпаки, збільшувати ту кількість, яка буде вам цікава. Внизу ви також можете обрати. Зараз ми знаходимося на експортному потенціалі. Бачимо картину по експортному потенціалу. Також ви можете побачити фактичний експорт і співвідношення потенціалу до експорту. Як ми бачимо, ситуація трошки змінюється, і це також варто вивчати та враховувати. Вибачте. Так, переходимо. Якщо, наприклад, ми хочемо вибрати якийсь товар для вивчення більш детальної інформації,
по ньому. Наприклад, це не буде там саме великий товар, але ж він є на нашій мапі, і тому ми можемо його вибрати. Наприклад, дерев'яна мебель. Заходимо в маркет, тому що ми хочемо подивитись ринки. Зараз ви бачите експортний потенціал по країнах. Для цього коду знову ж таки перевіряємо ми наш запит. Експортери Україна, продукція дерев'яна мебель з усім світом. І в лідерах ми бачимо в нас Сполучені Штати Америки, потім йде Німеччина, і тут не беремо до уваги, потім Нідерланди, непогано, є нереалізований експортний потенціал, Франція, Китай і далі. Також ви можете пройтись по для наочності ви можете перейти знову ж таки, подивитись іншу діаграму. Дуже такі цікаві, красиві бульбашки. І знову ж таки, чим більше кружочок, тим більше експортний потенціал. Також ви можете проаналізувати експортний потенціал отак за країнами. Ця інформація буде вам корисна для чого? Це ще один такий, скажімо, діаграма, яка вам допоможе проаналізувати інформацію з цієї країни, яку ви обрали. Наприклад, це Сполучені Штати Америки. Окрім стандартного набору показників, які ми вже вивчали по товарах і країнах, є інформація по країні, з якою ви плануєте торгувати. Тобто є інформація по імпорту, є інформація по торгівлі з Україною товарами, а також є застосовані тарифи. Ці тарифи, але ми ці тарифи будемо розглядати трошки іншому інструменті згодом і розглянемо детальніше цю інформацію. Таким чином ви можете, в нас не так багато часу сьогодні, але основне ви побачили, таким чином ви можете програвати ситуацію з цим інструментом на своє задоволення. Знову ж таки, це безкоштовно для всіх країн інструмент, що розвивається ЄС, а для доступу до цього інструменту навіть не потрібно реєструватись. Але я наполегливо закликаю вас це зробити, оскільки вам, напевне, захочете подивитись інші дані в інших інструментах, а там вже потрібно буде реєструватись. Добре, тепер ми повернемось трошки до презентації з невеликою кількістю теорії. Я хочу тут трошки зупинитись, можливо, у вас є якісь запитання та відповіді. Ви можете писати в чат, ви бачите, що в нас є запис, потім ми надішлемо вам презентацію, буде записю, але ви можете писати в чаті, або ми будемо розглядати ці ваші запитання після кожного блоку інструментів, а можемо і після буде в нас час ще. Так, в нас є якісь запитання, Аделя? Ні, питань зараз немає. Була піднята рука у Катерини Самофал. Катерина, можете анмьютити? Доброго дня. А я хотіла з'ясувати, взагалі, по ходу вашого пояснення по кожній платформі. Чи можна по ходу вашого пояснення одразу задавати питання, чи тільки в чат можна писати? Ви зараз можете, ми просто, щоб не перериватися, ми після блоку, інструменту ми можемо. Скажіть, будь ласка, от у мене є два питання. От зараз ви на самому початку казали, що треба зареєструватись і показали адресу, за якою треба реєструватись. Я от, наприклад, не зрозуміла. Тобто, виходить, ми реєструємося, проходимо один раз реєстрацію, і ми можемо за цією реєстрацією потім заходити на всі платформи. Чи треба реєструватися кожній окремо?
Ні. Інструменти так працюють, що ви один раз реєструєтесь і потім вас розпізнають. Але якщо, наприклад, ви довго не працюєте і зависає, може там трошки там комп'ютер, то він оновлюється і може запросити вас там ввести, наприклад, ваш просто ввести ваш логін та пароль. Але не потрібно кожного разу на кожному інструменті реєструвати. Це унікальний такий реєстр на всі інструменти. Так, зрозуміло. І ще друге питання. От коли ви вже показували безпосередньо на цій платформі та аналіз ринку, там, де ми бачили, відсортували по країнах, от, наприклад, там, де було на першому місці США і далі країни. От деякі країни, наприклад, чи на кольорова полосочка була повна, ціла, да? А, наприклад, на другому місці, так. І вона була відмічена як такими штрихами. Ага. Звичайно. Так, ага, дякую за запитання. Я почала розказувати, тому що там було, із-за зв'язку погано чути. А якщо ви бачите повну сумку, таку заповнену кольором, це означає, що потенціал експорту не досягнуть ще. Тобто ви можете розглядати цю країну як експортного партнера. А коли ви бачите прориву таку смужечку, це вже потенціал експортний досягнут. Це не означає, що ви там не можете туди експортувати, але треба вивчати інші показники. Якщо, наприклад, це новий ринок для вас, то це буде, може, складно. А якщо ви вже там працюєте, є імпортери, є партнери, то для вас це буде, може, не так складно. Але майте на увазі, що є от така ситуація, ми одразу це бачимо. Це зрозуміло. Я вам дуже вдячна за пояснення. Угу. Дякую вам. Так, йдемо далі, чи ще є? Есть у меня вопросы, но мне их присылают лично. Я, если можно попросить, уважаемые участники, присылайте, пожалуйста, вопросы в общий чат, и тогда мы сможем, Марина сможет на всех на них ответить, чтобы все участники видели, что за вопросы поступают. Я попытаюсь, конечно, ответить, но это займет небольшое количество времени. Аделя, мы сейчас их озвучить можем? Они касаются экспертного потенциала? Да, я вам сейчас отправлю тогда. А можете их озвучить? Они на украинском, я боюсь, не смогу их правильно озвучить. Оля, помогите, пожалуйста. Я написала запитання, просто в мене в групі і чомусь я можу тільки особисті. Плохо чути вас, погано чути. Питання по показнику недоторгованості. Вам чути мене, так? Так. Недоторгованості, нереалізований потенціал. Так. Як не... Ви маєте на увазі по показнику, який ми проговорювали в нереалізований потенціал, які формулу ми проговорювали в презентації. Ну, перше, ви можете там повернутися до презентації, я надішлю. А що стосується методології цього показника, є на веб-сайті. Просто зараз буде забагато часу для того, щоб ми проходили це. Але ми також можемо з вами окремо поговорити. Я не знаю. Давайте зробимо так. Якщо в нас залишиться час, ми потім повернемось до цього питання. Якщо добре, ми можемо пройти далі. Є ще, Аделя, є питання ще? На данный момент нет, только один потенциал. Я сейчас изменила настройки. Я думаю, сейчас участники могут писать в общий чат всем. Окей. Продовжимо. Отже, тепер ми маємо наш продукт, ми його визначили та хочемо зосередитись на ньому. Ми хочемо експортувати наші меблі з України. Ми хочемо експортувати наші меблі з України, і в нас є код гармонізованої системи 940360, тепер я його вже знаю на пам'ять. І ми хочемо тепер подивитись, яка торговельна статистика. Що у нас є, хто основні імпортери нашої продукції у світі, хто основний, яка конкуренція, чи є слушний момент для нас зараз, щоб вийти на ринок. Які ринки концентруються, чи є можливість експорту для одного або двох, чи можливість відкрита для великого пулу експортерів і так далі.
Тепер багато хто з вас вже знає, що мапа TradeMap – це наша, ну, можемо так сказати, найстаріша мапа. Тепер вона допомагає нам аналізувати глобальні торгові потоки на основі найбільшої у світі бази даних торгових потоків, торговельних потоків. Отже, ми вже маємо графіки, таблиці, мапи з експортним потенціалом, експортними показниками, міжнародними ринками попиту, конкуренцію та багатьох країн для багатьох продуктів. Тепер трошки детальніше про TradeMap. У нас є торговельна статистика для більш ніж 220 країн та територій. У нас також є дані з країн, які не подають свою звітність, які ми розраховуємо з використанням дзеркальних даних. Я розповім вам про це детальніше буквально там за секунду. Для системи узгодження у нас є понад 5300 продуктів на шестизначному рівні, наш улюблений шестизначний рівень гармонізованої системи. Для національної тарифної лінії маємо до 10 тисяч товарів і з понад 180 країн світу, дані для яких ми отримуємо від національних органів влади. В основному ми працюємо з митницями та статистичними службами безпосередньо по всьому світу. Ми також працюємо з торговим відділом UNCOMTRADE, тобто статистичний відділ ООН, Організація Об'єднаних Націй. У нас також є дані про компанії, тобто інформація про імпортерів та експортерів вибраних продуктів або груп продуктів із двох баз даних. Даний час – це Compass і Dun & Bradstreet. Таким чином усі компанії, перелічені там, тепер представлені у нас. TradeMap. Торгова мапа допомагає нам відповісти на декілька запитань. Наприклад, який рівень світового ринку попиту мій продукт? Які ринки, що найшвидше ростуть на світовому рівні ринку? Які основні компанії-імпортери у світі? А щодо мого продукту, які компанії імпортують мій продукт на конкретний ринок, і які потенційні ділові контакти та який ринок найбільш цікавий для мого продукту і багато іншого. Зараз я трошки пройдусь по показникам, ми потім перейдемо на карту і інтерактивно буде, я буду показувати, але зараз я хочу пояснити, якщо ви коли-небудь використовували цю торгову мапу, то ви добре знайомі з цими таблицями та з великою кількістю оцих корисних даних. Нині багато, ви бачите, різних кольорів. Я швидко поясню. Таким чином всі значення, які ви бачите фіолетовим, є світовими значеннями, які застосовуються до всіх країн, що звітують і які не звітують, як така світова агрегація. Все, що ви бачите червоним кольором, є негативним торговим балансом для конкретного продукту. Це означає, що країна імпортувала набагато більше, ніж експортувала. Тепер усе, що ви бачите жовте, це дзеркальні дані. Все, що виділено яскраво зелене, це розрахунки статистичного відділу ООН. А темно-зелене – це розрахунки наші, МТЦ. Що таке дзеркальна статистика? Це важливо також знати. Та що з нею робити? Як її? Отже, буквально швидкий приклад. У нас є тут Австралія.
Це країна, яка надає свою зовнішню економічну звітність, і ми маємо прямі дані експорту і імпорту від неї. І тут в цьому прикладі ми хочемо побачити торгівлю між Австралією і Іраком. Ірак є країна, яка не звітує, не надає свої дані. Таким чином, для всієї торгівлі між Австралією та Іраком нам доведеться покладатись на дані, які надала Австралія. Таким чином, всі дані будуть виділені жовтим кольором. І це також відноситься до торгівлі між Іраком і Туркменістаном. Як Ірак, так і Туркменістан – це країни, які не надають нам свої дані з експорту і імпорту. Так що для будь-якої торгівлі між цими двома країнами ми не зможемо розрахувати чи отримати будь-які дані. На жаль, бо жоден з них не повідомила цю інформацію. Але, знову ж, якщо між Австралією та Туркменістаном є якась торгівля, то ми зможемо розрахувати її, використовуючи дзеркальні дані на основі даних, представлених Австралією. Але, будь ласка, будьте обережні. Вся статистика не проходить без обмежень. Звичайно, є деякі похибки, які є скрізь. Як ми знаємо, ми розраховуємо експорт з використанням ФОБ, а імпорт з використанням ФСІП. Тепер все, що входить у вартість, тобто витрати на транспортування, страхування даних про імпорт, можуть бути іншими. Таким чином, якщо у вас є одна країна, яка надає звітність, а одна країна, яка не надає звітність, і ви для одних з них використовуєте дзеркальну статистику, ви можете побачити різницю в цифрах через цю вартість транспортування та страхування через цю маржу. На жаль, це неможливо вичислити, тому що одна з країн просто не звітує. Тепер про торгові індикатори. Перші 6 стопчиків показують нам розмір ринку. Це все ви побачите, потім я зайду, це все ви побачите самі. Перші 6 стопчиків показують нам розмір ринку, тому ви можете побачити обсяг експорту. Обсяг експорту, який за замовченням будуть ранжовані від найбільшого до найнижчого за експортним значенням. В нас на сьогодні статистика є за 21 рік, тому ми визначаємо це, ну, умовно, як останній рік, звітний рік, але, ну, згодом вона вже буде оновлюватись. Потім у вас є торговельний баланс за останній доступний звітний рік, як я казала, також за 21 рік, в тисячі доларах США. Оці два показника, вони вимірюються в доларах США. Ми використовуємо обмінний курс ООН. Якщо ви хочете його перевірити, ви можете в будь-який час зайти в Google, вбити, і вам покажуть цей обмінний курс. І ми також маємо довідкову сторінку та сторінку джерела даних на торговій мапі, які ви можете вивчити, якщо хочете дізнатись більше про те, звідки беруться дані, а також про частоту оновлення даних. Потім у вас є частка експорту. Експорту країни у світі. А потім на кожному з цих ринків частка партнерів, які імпортують цей продукт від вас як експортера. І в нашому випадку це Швейцарія. Отже, наступна одиниця – це кількість продукції, що експортується. Звітний період і поруч вказується натуральне значення показника, тобто чому експортувалась продукція. Зазвичай це в тонна. Далі це така універсальна одиниця виміру. Далі вартість одиниці товару. Це не ціна.
Потім у вас є показники зростання, тобто зростання експорту в період з 17 по 21 рік. За той же період часу і у вас є інші показники, наприклад, місце країни у світовому імпорті, частка країн-партнерів у світовому імпорті, загальне зростання. І знову ж таки, щоб побачити, чи збільшуються вони на ринку чи ні, та середня відстань. Але це не відстань між двома країнами. Це середня відстань між країною-партнером. Наприклад, тут ви бачите Німеччину в першому рядку. І відстань між цією країною та всіма їхніми ринками постачання. І потім ви бачите концентрацію країн-постачальників, країн-партнерів. І я збираюся трохи розповісти вам про це. А потім щось, на що ми посилаємось з мапи експортного потенціалу. Також для деяких інструментів ми маємо інформацію по перехресні посилання, але я пропоную вам зосередитись на першому індикаторі торгівлі в цьому прикладі. Наприклад, якщо ви хочете побачити більше або не хочете бачити деякі з них, ви можете класнути на будь-який індикатор, щоб вибрати свій, і просто відсортувати їх так, як ви хочете, додавати або видаляти щось на свій смак. Тепер дуже швидко я розкажу вам про концентрацію ринку. Отже, ми тут використовуємо індекс Керфіндаля. Це інструмент вимірювання концентрації ринку, диверсифікації продукту. Диверсифікація продукту. Так, в мене є трошки проблема. Так. Тож, це дуже просто. Індекс знаходиться в діапазоні від одного до нуля. Обидва сценарії дуже нереалістичні, але в першому України є лише один постачальник, а в іншому багато постачальників. Багато і у кожного дуже мала частка ринку. Отже, виходячи з емпіричного правила, ми говоримо, що якщо він менше за 0%, ринок дуже диверсифікований. Якщо він знаходиться в межах від 0,1-0,18, він помірно концентрований. А якщо більше 0,18, ми можемо сказати, що він високо концентрований. Давайте подивимось на практиці. Тепер давайте перейдемо на торгову нашу мапу. Зараз ми тут знаходимося і швидко подивимось, як вона може допомогти нам знайти необхідну нам інформацію. Ось інструмент торгової мапи. Торгова мапа – це дуже легкий і простий інструмент використання, але є досить інформативним для користувача. Мапа доступна на 5 мов є. Ви можете вибрати будь-яку. Ви можете бачити, що я достатньо легко увійшла до системи, але для того, щоб отримати доступ до торгової мапи за всіма показниками, я дуже рекомендую вам насправді зареєструватись. Мати обліковий запис у нас, щоб мати доступ для цих індикаторів та даних компаній, а також мати можливість бачити країну та створені ваші групи товарів. Далі у верхній частині меню ви бачите домашню сторінку та сторінка пошуку. Щоразу, коли ви не впевнені у своєму пошуку або хочете згадати свій попередній запит, наприклад, ви можете повернутися на головну сторінку, і вона вам видасть попередній результат. Це дуже корисно іноді. У вас є вкладка «Доступність даних», де ви можете побачити доступні дані для них, які, в якому розрізі вони є, індикатори. У вас є довідкові матеріали, у вас є посібник користувача, поширене запитання, відповіді, гласарій, гармонізована система, це
Ну, і також інше джерело даних, щоб побачити, звідки ми отримуємо ці дані, а також посилання на всі наші чудові інші інструменти та багато-багато іншого. Тепер ми вже знаємо наш код продукції, який ми хотіли б розглянути, це дерев'яну меблю. Да? Вводимо. Чекаємо. Нам видає автоматично цей код. Ми хочемо подивитися експорт. Якщо ви, наприклад, не знаєте точний код вашої продукції, ви можете зайти в пошук. Наприклад, я можу отут ввести, да, поставити всі тарифні лінії. Тут вам буде показувати всі національні тарифні лінії. І нажати пошук. Іноді трошки. Так. Тут багато кодів за пошуком слова меблі з різних національних класифікаторів країн. Ми намагаємось знайти наш код продукції. Ми пам'ятаємо, що перші шість знаків, вони адаптовані на міжнародному рівні в різних країнах. Тому можемо спокійно запам'ятати їх або скопіювати його для подальшого вивчення. Тут ви бачите національний рівень, національний класифікатор в кожній країні, як класифікується цей код товару у кожній країні. Повернемось ми назад. І вивчимо конкуренцію експорту та імпорту цього продукту. Натискаємо індикатори. І ми завжди перевіряємо, що всі ваші пошукові рівні. Тобто ми можемо просто перевірити ще раз. У нас є наш код продукції, у нас є, і ми дивимося його по всьому світу, по цілому світу. Ми не обрали жодної країни-партнера, тому що ми хочемо вибрати все, щоб побачити всіх експортерів. Таким чином на торговій мапі ми побачимо всіх, хто працює з експортером з цим кодом. Далі, ви тут можете вибрати або експорт, або імпорт. Ви можете обрати індикатори, наприклад, це річні дані, квартальні, місячні і перелік компаній. І по країні. Продукту або послугам. Нагорі ми бачимо список експортерів до обраного товару в 2021 році. Читаємо так, дійсно це наш товар за нашим кодом. Пройдемо за показниками. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо ранжований перелік експортерів за обсягом вартості експорту продукції в 2021 році. Якщо ви хочете знайти якусь певну країну і не бачите її у списку, ви можете розширити список на сторінці. Отут справа, бачите, ви можете збільшити до 300 або залишитись там. Ми бачимо сукупність вартісного обсягу країн, які звітують і не звітують щодо експорту і імпорту. І також нижче ми бачимо, що лідером цього показника у 2001 році був Китай, потім Польща, В'єтнам, Італія, Німеччина.
Так виглядає топ-5 країн-експортерів нашого коду дерев'яної меблі у світі. При цьому, як ви бачите, Німеччина має негативний торговельний баланс. Це означає, що вона імпортує більше, ніж експортує. І це вже відображено тут. Взагалі, для цього продукту ми бачимо досить багато розвинених країн, які мають негативний торговельний баланс. Це США, Нідерланди, Франція, Канада та інші країни. Обсяг експорту, показник обсяг експорту у 2021 році. А у цій колонці вказані обсяги експорту країни. Ми бачимо, що в таблиці є цифри, які розраховані статистичним відділом ООН, а також нами, і видалені вони зеленим кольором, як я вже раніше казала, ви бачите. Поряд знаходиться колонка одиниця вимірювання обсягу експорту. Як правило, це тони, це вважається універсальною такою одиницею. Є графи, де не визначена одиниця виміру. Це означає, що країна не надала своїх даних. Показник вартість одиниці – це вартість одиниці, це коефіцієнт вартості до обсягу. Він показує середню вартість одиниці обсягу у комерційних угод. Це в жодному разі не ціна продажу товару та не ринкова ціна товару, тож маєте це на увазі. Однак ви можете використовувати його для аналізу, наприклад, якщо вартість одиниці продукції збільшується з часом, і ви це бачите, ми можемо побачити, в тому числі, чи почала країна може експортувати більше якоїсь високоякісної кінцевої продукції. Якщо дані за обсягом відсутні або дорівнюють нулю, то обчислення вартості одиниці буде неможливим. У цьому випадку воно залишається недійсним. Так ми бачимо в нас ситуацію по В'єтнаму і Канаді нижче. Тепер про щорічне зростання вартості і кількості і вартості за останні 5 років і за рік. Річний ріст вартості за 5 років, ви бачите. Тут ви можете подивитись насправді, порівняти волатильність вартості продукції за минулі роки. У світі щорічне зростання вартості та кількість було досить низьким за останні 5 років. Однак річне зростання вартості за останній рік показує хорошу тенденцію. Так, наприклад, Індія випередила лідера Китаю за цим показником, що склала 53%. І це може означати, що може бути в майбутньому Індія захоче завойовувати більшу частку ринку світу. Хто знає? Китай, як і раніше, зараз має майже 30% частки всього світового ринку. Ми бачимо графи, де відсутні показники за річним зростанням обсягу за 5 років. І це може означати, що спочатку заявлений обсяг відсутній був або дорівнює 0 по продуктах та по країні партнеру, або не надані дані щодо вартості за останній рік. А п'ятирічні темпи зростання обсягу вимагають, щоб усі одиниці обсягів були ідентичні протягом 5 років. Показник середня відстань до імпортуючих країн. Тут ми бачимо середню відстань між країнами-постачальниками або країнами-імпортерами, як я раніше говорила. І останній стовпчик показує на концентрацію ринку. Ми бачимо, що ринок досі диверсифікований, а показник становить 0,09% і товар представлений у багатьох країн
світу. А що ми ще тут можемо побачити? Ми можемо побачити, преобразувати наші дані в графік. Ну, це звичайний графік, він допомагає там наочно аналізувати інформацію. Ви можете застосувати карту. Подивитись, тут є опис, короткий опис по карті. І ви можете подивитись компанії. Це компанії-експортери, які працюють на ринку, і ви можете подивитися більш детальну інформацію тут за продукцію. Це може в мене не такий швидкий інтернет. Ви бачите, ми буквально натиснули на першого експортера, і ми бачимо, тобто, точніше, за продукцію, ми бачимо експортерів за той продукцію. І детальна інформація, ви можете натиснути на кожного з них і бачити і країна, і інша, яка також є обсяги компанії. А тепер давайте розглянемо, імпортерів. Принцип такий же самий, принцип, і за показником вартості імпорту у 2021 році лідером є Сполучені Штати Америки. І ви бачите, що за другим показником ви бачите, що перші 12 країн мають негативний баланс. Інші показники розраховуються, всі інші показники, вони розраховуються так само. І ми бачимо також, що концентрація ринку для цього продукту, ну, є помірно концентрований. Ми також маємо тут новий показник, це середній тариф. Але ми, я ще знов таки скажу, що ми повернемось до цього питання, і я покажу більш детальніше цю інформацію. Ці тарифні дані, які ви доступні в мапі торгівлі, вони унікально засновані на мінімальних ставках, що застосовуються країнами-імпортерами. І ці дані згенеровані, як я кажу, ще з одного інструменту Market Access Map, до якого ми скоро перейдемо. Також ви можете знайомитись за таким же принципом по компаніях імпортера. І ви бачите, скільки, який перелік імпортера у світі. Тепер давайте подивимось, цей товар в розрізі нашої країни. Ми знову ж таки перевіряємо наш запит. Товар залишається такий самий. Ми змінюємо світ на країну. І вводимо, шукаємо нашу країну. Міняємо на експортери, спочатку експортерів подивимось. І що ми тут бачимо? Ми одразу всі показники, вони залишаються, і таблиці залишаються такою самою, але змінюється наповнення. Зверху що ми тут бачимо? Список імпортних ринків для експорту товару з країни України у 2021 році. Товар наш перевіряємо. Експорт України. Україна складає 0,6% світового експорту для цього товару і займає 31 місце у світовому експорті. Середня відстань країн-імпортери становить 1545 кілометрів,
а концентрація експерту становить 0,14, тобто він помірно концентрований. За показниками, що ми бачимо за показниками? Що є явна четвірка або п'ятірка лідерів тут. За вартістю експерту в 21-му році це Німеччина, Польща, Австрія, Великобританія і Данія. А також бачимо, що експорт до Іспанії і Нідерландів, наша Іспанія і Нідерланди, мають значення зростання за вартістю. Зараз. Зростання за вартістю, значить, за обсягами за останні 5 років, тобто порівняно з іншими країнами. І тут ми згадуємо, що в Export Potential Map ми якраз для себе визначали ці країни як з додатковим потенціалом. І ці цифри підтверджують, що ці ринки стають, ну, затребуваними. А також ми пам'ятаємо, що там є куди ще рости. Тому ось так, зіставляючи дані, ви бачите вже більш повну картину вашого майбутнього потенційного партнера і можете аналізувати конкурентів детально. Тут ви можете також вибрати свої індикатори, ну, щось прибрати або додати, ну, як захочете. Ми можемо подивитись імпорт. І інформація по імпорту в нас, перевіряємо наш код, країну, запит наш перевіряємо, і ми бачимо, що тут написано. Інформація про імпорт. Список ринків для імпорту товару з країни Україна у 2021 році, товар наш перевіряємо. І бачимо, що Україна складає 0,1% світового імпорту товару. Рейтинг країни 58 місце. І середня відстань між країнами 2733 кілометри, а концентрація ринку становить 0,17, помірно концентровано. Тут ми бачимо також ранжований список країн-імпортерів, і в цілому по ринку ситуація, ну, достатньо стабільна, але практично у всіх країн-імпортерів спостерігається гарний приріст за останній рік. Ну, вони імпортували, може, достатньо багато минулого року. Що стосується, наприклад, Іспанії, ну, в неї непомірно великий приріст, 1716, вибачте. Ну, це мало, мабуть, треба перевіряти, і, може, не то була певна причина. На жаль, в нас, ну, не так багато часу, щоб більш вивчити цей інструмент, але ви можете самостійно продовжувати грати, ну, з усіма цими індикаторами, як хочете. Можете видаляти чи додавати необхідно під ваш запит. Отже, ми вивчили ці ринки, вивчили конкурентів, вивчили провідних імпортерів, частку ринку та концентрацію. А необхідно побачити, якою є вартість виходу на ринок, які тарифи, які правила та вимоги, з якими доводиться стикатись імпортер, відкриваючи новий горизонт, новий ринок. Повернемось до нашої презентації. Швидко визнаю. Мапа доступу до ринку, ну, є достатньо правильний для цього інструмент, да, щоб аналізувати ринок. Мапа доступу допомагає нам аналізувати умови доступу на ринок, що застосовується до вашої продукції, порівнювати усі з умовами, які застосовуються до конкурентів. Сайт дуже простий.
Характеристики, трошки характеристики. Вони показують вам, що для більше ніж 200 країн у нас є пільгові тарифи, інші тарифи мають тарифні квоти для більш ніж 84 країн. Інформація про торгову угоду, інформація про правила походження, яка може знадобитися компаніям. Ви можете розглянути, як отримати вигоду від певної угоди про преференційну торгівлю за вартісним еквівалентом для неадвалорних тарифів. Отже, ми розраховуємо еквівалент справді складного тарифу та показуємо його у відсотках. Таким чином, ви побачите досить багато вартісному вираженні, але це просто наш розрахунок та оцінка тарифу для вашої зручності в основному. Таким чином, у нас також є вимоги до імпорту та експорту. Ми також називаємо їх нетарифними заходами. Отже, це знову ж таки всі заходи, крім тарифів, які можна, які можливі, так, доведеться розглянути експортера. І як я вже говорила, іноді для бізнесу буває досить обтяжливо їх дотримуватись. А тарифи можуть бути дуже низькими або нульовим, наприклад, пільгова ставка між кількома країнами-партнерами. Може бути багато вимог, які є з якихось там причин. Вони захищають там промисловість, здебільшого це проблеми зі здоров'ям та безпекою. Так скажемо, як заходи, ми їх називаємо технічні бар'єри для торгівлі, щось для заходу місцевого ринку. Так що вони існують з якоїсь причини, але іноді вони можуть бути дуже приголомшені для деяких. Всі наші дані ми отримуємо від національної влади, від країн і їх влад. Тому ми багато працюємо з митницею. Ми самі збираємо ці відомі тарифні заходи, а також деякі з них збирає НКТАТ. А оскільки їх іноді дуже важко збирати, на це йде дуже багато часу. З іншого боку, змінюється законодавство. Іноді ви бачите дані минулих років, але ми намагаємось оновлювати їх якнайшвидше фізично. Ми також отримуємо дані від Світового банку та інших партнерів. Тепер мапа доступу до ринку допомагає нам відповісти на такі повні запитання. Який найкращий ринок для мого товару? Хто є конкурентом мого товару? Чому порівняльна перевага мого конкурента? На яких товарах слід зосередитись в моїй країні? За якими країнами в моїй країні слід укладати торговельні угоди? На які товари слід звернути увагу? І багато-багато іншого. І я навіть майже пропущу теорію, усі ми знаємо, що таке митні тарифи, це податкові мити, що стягуються урядами, в основному з імпортних товарів стягуються на момент ввезення до країни. Знову ж таки, існує безліч різних видів тарифів, і, наприклад, адвалорний, який є просто відсотком від вартості продукту, існують жахливі квоти, які іноді застосовуються до певних продуктів і без адвалорму роблять їх технічно дуже складними. І ми спростили їх для вас, використовуючи еквівалент адвалорму. Як ми це обчислюємо? Знову ж таки, у відсотку враховується базову формулу конкретний тариф та вартість одиниці. Отже, знову ж таки, про особливості торгової карти, тарифів та торгових угод. Подивимось ще глибше у деталі торговельних угод, де ви можете порівняти їх та побачити, які правила походження застосовуються. Отже, доступом до ринку охоплює досить значний обсяг цієї інформації, мапи. Знову ж таки, ми всі знаємо, що існує загальний тариф, який застосовується до всіх країн. Крім того, вони можуть бути тарифом найбільшого сприяння, доступним всім членам СОД. Зазвичай це універсальний єдиний тариф, і на сьогодні багато країн, групи партнерів мають укладені різні договори, наприклад, невзаємні. Наприклад, є багато угод ЄС з країнами, що розвиваються, і з розвиненими країнами.
щоб полегшити експорт і полегшити торгівлю. І це також можуть бути двосторонні та регіональні торговельні угоди між країнами або просто двосторонні угоди між країнами для полегшення торгівлі. Тепер давайте швидко перейдемо до мапи доступу до ринку, де я зможу показати вам більше. Мапа доступу до ринку дуже проста. Вона доступна трьома мовами: англійською, французькою, іспанською. Не видно зараз. Як я пам'ятаю, це п'ять мов. Ви бачите, тут можна проаналізувати умови доступу до ринку багатьма способами. Ви можете перейти, є сторінка наша, домашня сторінка, можете перейти до доступу, де побачите митні тарифи, заходи захисту внутрішнього ринку, торгові засоби правового захисту, чи є якісь вимоги під час експорту або імпорту. Ви також можете порівняти ринки, порівняти своїх конкурентів і порівняти свої продукти. Ви можете аналізувати угоди, тарифи, графіки доступу на ринки, і ви також можете це все завантажити от прямо зараз. У нас є також інформація про тимчасові заходи. Ми дуже пильно стежили за ними. Це пандемія COVID, звичайно, поточне оновлення відбувалося, але зараз поточне оновлення було останнє, якщо я пам'ятаю, восени 22-го року. Зараз рідше аналізується ця інформація, оскільки стала менш актуальна, але це новий розділ, і він також включає війну в Україні. Він містить безліч тимчасових заходів, які ми намагаємось дотриматись по ходу роботи. Так що ви можете перевірити це. Дуже корисне джерело. Тепер ви знову можете дізнатись більше про методологію. Тут доступні дані, тут методологія. Про торговельні угоди, наш додаток, ви бачите в ресурсах глосарій, поширені питання в відповіді і пошук за продуктами, і оригінальні ініціативи. Тепер перейдемо до безпосередньо до порталу, працювати з порталом. Якщо ви вже знаєте свою країну експортера, дивіться сюди, якщо ви вбиваєте в Google Market Access Map, вас виводить на цю сторінку. Але от в цьому прямокутнику ви можете вводити інформацію, якщо ви вже точно знаєте всі країни-експортера, країни-імпортера, а також товари. А ми, і це добре, і після того, як ви ввели сюди, ви можете натиснути тут просто на пошук, і він просто видасть вам всю інформацію про поточний тариф, обсяги поставок, пільгові тарифи, якщо вони є. Якщо є якісь торгові заходи, вона також надасть вам інформацію про нетарифні заходи. Таким чином ви побачите всі інші заходи, що застосовуються ринком, призначені до вашого продукту і взагалі до вашої країни і до всіх країн загалом. Тепер ми уявимо, що в нас нема ринків. Давайте порівняємо. Ми заходимо сюди, порівняння ринків. Отже, ми йдемо порівнювати ринки. І ми вже маємо країну-експортера за замовчуванням. Далі ми знаємо наш товар. Ми хочемо подивитись всі ринки, але ми знаємо наш товар.
І натискаємо. Тепер давайте подивимось, які із сукупні показники доступу на ринок для наших меблів, що експортуються з України. Щодо показників, вони за мовчанням ранжовані та застосовуються до цих країн. А зараз ви бачите МФН-таріф. Це тарифи, які застосовуються ВТО, член організації ВТО. І ви можете натискати сюди і буде вам ранжувати. Ви бачите, що ну, є країни, от, Єгипет, Іран, не дуже такі френдлі до нас, але потім ви можете побачити ефективно застосовані тарифи. Також ранжуємо. А що це означає? Це тарифи, які по преференціальним режимам. Тобто ви бачите, які для вас будуть кращі тарифи, тобто вибираєте там, де нуль. І третя колонка – це маржа. Ви бачите, скільки, яка у вас вигода від цього преференціального режиму. Також можемо сортувати, да? Але нам краще бачити от таку картину. А потім є період, за який період. І наступна колонка – це колонка показує вам, скільки кодів гармонізованої системи ви можете побачити для цього вашого товару. Тобто це не тільки буде один код, в нас тут три. Де в Білорусі, наприклад, 5, там 2 і так далі. І щоб ви знали, що ці тарифи розраховуються як середній для всіх кодів. Є тарифи для деяких кодів більше в рамках одної групи, а є менше, але це середній тариф. Тому будьте, будь ласка, уважні, але ви завжди зможете подивитись по вашому конкретному коду тариф. Далі. Ви бачите ревізію класифікатора гармонізованої системи, за який рік, і ви можете сортувати імпортерів по опціону. От така картина зараз у нас вирисовується, тобто ми бачимо ранжований перелік країн за обсягом, ми бачимо найкращі для нас умови по тарифам, наприклад, ми вже пам'ятаємо, що ми для себе визначили, ну, одна із країн, це може бути для нас потенційно Нідерланди. Давайте, зараз перед тим, я хочу сказати, що ми бачимо тут ще на картинку. Ви можете зайти подивитись діаграму, ви можете зайти подивитись мапу. Ця мапа дуже класна, вони дуже часто її використовують для презентації. Ви бачите, яка вона яскрава, ви можете збільшувати, ви можете будь-які індикатори тут змінювати і регіони додавати. Ну, дуже яскраво. Ви також можете або додати, або виключити якісь колонки, наприклад, ну, для вас вони зайві будуть. Тож, перейдемо до наших Нідерландів. Перевіряємо в нас, бачите, Україна. Нідерланди. І зараз саме цікава інформація на цьому порталі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що нам пропонують код товару, але от як вам я казала, бачите, тут є три коди в цій групі, і ви можете вибрати будь-який код, подивитись там кожну окремо. Наприклад, там для зараз ми візьмемо там цей код. І що ми бачимо далі? Ми бачимо застосовані тарифи, які є тарифи.
у нас нульовий тариф. Далі ви бачите інформацію по регуляторні такі вимоги для вас, і ви їх маєте вивчати. В нас зараз тут 5. Ну, це, мабуть, такі стандартні вимоги, тут і маркування є, якість. Тобто, ну, нічого такого ви не бачите. Далі ми можемо подивитись будь-який інший товар. Ви можете розкрити. Так само бачите нульовий тариф. У нас, мабуть, для цієї групи нульовий тариф. Потім ми розкриваємо. Ви можете розкрити цей товар і опис, і ознайомитись більш детально з інформацією. Ви можете перейти по лінку, скачати документ, щоб більш детально. Тут є вся необхідна інформація, коли був застосований цей документ, коли він діє і так далі. Тепер ми повернемось до зараз. Ну, мабуть, все, оскільки в нас не так багато часу, ми от такий простий інструмент, але він доповнює нам картину по тому, що ми вже відслідковували в інших інструментах. Зараз ми перейдемо до іншого. Якщо є запитання? Аделія, є вопрос? Так, вопросы в чате мы уже ответили на них. Есть два человека с поднятыми руками, все еще Катерина и Максим Ушаков. Максим, если у вас есть вопрос, можете озвучить. Доброго дня. Чи правильно я зрозумів, що сайт також може показувати необхідні документи під конкретний товар для проходження митниці? Інформація для проходження митниці, ні, це торгові процедури ви маєте на увазі. Аделія, якщо я знаю, такої інформації по торговим процедурам тут немає на цьому сайті, так? Які іменно? Аделія, звініть, по торговим процедурам, тобто імеється в виду от таможні документи. Які необхідні документи от таможні? Нет, іменно по процедурам інформації поки нет, но ми її збираємо. Uh-huh. А по документам информации по правилам происхождения товара, информации про торговые соглашения, такая информация имеется. Да, это немножко другая информация. Ну, я хочу вам сказати, що я зараз, якщо буде час, я вам покажу. Я таку інформацію, ми також в Україні збираємо таку інформацію для експертерів. Це дуже-дуже корисна інформація. Дякую за запитання вам. Я вже демо-версію показувала деяким експертерам, і вони казали, якщо б ми мали цю інформацію на початку нашого бізнесу, то це було супер, це дуже економить час. І така інформація ми плануємо. Зараз ми перейдемо на інший портал, там буде практично в нас завдання, але на цьому порталі будуть торгові, ну, ми плануємо показати торгові процедури, тобто покрокові такі, скажімо, будуть такі кроки, де ви зможете от куди йти, куди подати, які документи, скільки часу, скільки коштує і так далі. Хто відповідний в той організації чи там державному органі і так далі. Ну, ми будемо інформувати вас, коли вже буде повна версія порталу. Зараз ми переходимо до порталу, в нас портал по східному партнерству. Тут ми зібрали інформацію, як на нашу думку, це є таким одним із найважливіших елементів, які допомагають бізнесу ідентифікувати та порівнювати можливості України східного партнерства та ЄС. Ми помістили цю інформацію в одну довідкову службу та зробили її доступною українською мовою. Тож ми сподіваємося, що це буде
в коду для аналізу торговельної інформації для українських підприємств. Також на сьогодні ринки ЄС для України пропонують нам 35 мільярдів доларів США для додаткового зростання експорту до 2027 року. Тому є також підстава сподіватися, що є багато різних можливостей, які ще не використані українськими експортерами. Ну, хочу сказати трошки про саму платформу. Ми зібрали всю цю інформацію для вас і зібрали її на одній платформі. Ми використовуємо її також з інструментів МТЦ, таких як TradeMap, Market Access Tools, Export Potential Map і інше. Ми маємо деякі дані, що надходять з СОТ, а також з відповідних країн-бенефіціарів. Трошки буквально там, які модулі ми маємо на порталі, і перейдемо вже на портал. Портал Trade Help Desk Східного Партнерства складається з трьох основних модулів. По-перше, це визначення початкових таких можливостей, що забезпечує стратегічний огляд внутрішніх та додаткових початкових можливостей, які ви можете бачити зараз, і потім я покажу це на великих демонстрації. Яку інформацію ви можете побачити тут? Частку ринку, експортний потенціал, провідні імпортери, найбільш зростаючі ринки, інформація про ланцюжки доданої вартості тощо. Потім в нас є модуль «Інформація про ринок», де ви можете знайти трохи більше інформації про умови доступу до ринку. Торгові процедури, тут ви бачите тарифи, податки, нетарифні заходи, нормативні зміни, там добровільні стандарти, покрокові, ну і так далі, покрокові процедури. Фінансові установи, це як партнери, виключили партнери, також можете побачити. І третій модуль – це в нас центр підтримки або ваш такий довідковий центр. Тут ви можете переглянути всі довідкові матеріали, поставити запитання або дізнатися більше про базу даних. Тут у нас є підрозділ стосовно запитань, що зараз ставляться, можете знайти інформацію про коди гармонізованої системи. Якщо ви, наприклад, не знаєте, якщо, наприклад, ви не знаєте, до якого коду належить ваш конкретний товар, який ви експортуєте, ви завжди можете здійснити тут дуже швидкий пошук у рядку запиту. Тут є також контактна мережа. Отже, давайте подивимось. Я раджу вам, якщо є така можливість, я раджу вам зайти на портал. Зараз в нас трошки я пройдусь по порталу, покажу, а потім ми просимо вас зробити практичне завдання. Це буде дуже корисна інформація. Принцип, ви побачите, він майже такий самий, як і другі інші інструменти, але буде дуже зручно для вас. Давайте перейдемо і подивимось. Так, що ми бачимо тут? Зверху ми бачимо меню, які по модулях, три модулі. На жаль, в мене екран трошки перекриває тут, оскільки я є організатор і трошки перекриваю інформацію. Ну, буде так. Це про на. Да. Можете немножко увеличить екран, потому что очень маленькие. А, окей. Буквы. Так, нормально? Супер, спасибо. Ага, да. О, і так я теж бачу. Тобто ви бачите, в нас є модулі, про які я зараз говорила, це визначення можливості. Тут ви можете подивитися інформацію як всередині регіону Європейського Союзу, так і окремо по країнах регіону Східного партнерства. Потім у вас є інформація про ринок. Це, якщо, наприклад, визначення можливості ви не знаєте там товар, да, і ви хочете дізнатися, який ринок для вас буде
привабливий, то інформація про ринок, ви вже знаєте товар, ви вже заходите і дивитесь більш детально по товару. Потім центр підтримки, як завжди, це запити, глосарій, поширені питання, пошук, як я казала, по гармонізованій системі, і ресурси країни, той країни, яку ви оберете тут. Далі про нас, партнери, доступність даних. По партнерам ви побачите, як партнери в Україні або в тій країні, яку ви аналізуєте, ви можете вибрати будь-яку країну, а потім доступність даних, ну, новини є, і логін. Ну, оскільки, ви бачите, оскільки я вже, звісно, я вже реєструвалась, просто нажала на логін, і портал автоматично запам'ятовує, навіть не треба підтверджувати логін і пароль. Зараз я вже знаходжусь під своїм логіном. Далі ви маєте всі мови східного партнерства, і меню ви можете або так проходити, або так. Що ми зараз ідемо, спускаємось. Ми бачимо картину. В нас є отут запрос, вже він по замовчуванню є, і ми бачимо картину потенціал регіону східного партнерства. І ви це 544,9 мільйонів доларів США. Якщо ви можете поміняти на Європейський Союз і подивитись цю інформацію, і бачите потенціал регіону східного партнерства в ЄС, він складає 7,26 мільярдів доларів. Далі ми перейдемо до... Вибачте, будь ласка, я... Я хочу змінити мову. Ми зайшли в модуль визначити можливості, тобто нам потрібно визначити можливості, визначити регіон, куди ми хочемо, ринок, куди ми хочемо експортувати, а потім ми подивимось по товару, який ми експортуємо. Що ми бачимо тут? Ми поставимо Україну як експортер, і ми бачимо інформацію. Загальне зростання імпорту за 5 років становить 1%, але росте. Нереалізований потенціал до 2027 року становить 303,7 мільйонів доларів США. Далі ми бачимо перспективу ринку, розподіл імпорту по Україні і експортний потенціал також по країні. І знову ж таки, дуже зручно у кольорах. Ви бачите, що кольори співпадають як зліва, так і справа по країні. Що означають ці кружочки і кольори в ньому? Більш темний – це вже реалізований потенціал, і більш світлий – це потенціал нереалізований. Якщо ви хочете подивитись більш детальну інформацію, ви заходите, ви натискаєте на цей кружочок, і вам... І ви отримаєте інформацію по країні, можете вивчити більш детально. Далі ми бачимо перспективи по сектору. Зліва ви бачите імпортерів і вже по секторах. А справа – експортний потенціал. Так само ці квадратики, вони дублюються по кольору. І ви можете оцінити цю інформацію, більш детально зайти і подивитись. Далі в нас ми можемо подивитись, що ми можемо подивитись. Більш детально ми, наприклад, можемо зайти і подивитись товари по сектору. Зараз, давайте ще ми виберемо.
Може, можемо ще спошукати швидко інше. Ну, я не бачу. Аделія, може, ви зараз. Ну, скажу так, ви бачите, коли ви натискаєте вже на сектор, ви бачите експортний потенціал продукту вже за кодами на рівні шести знаків. А тут ви бачите потенціал по країнах, експортний потенціал. Одразу бачите так само розподіл імпорту і по країнах. Але в нас, на жаль, зараз я не бачу. Я хочу просто вас провести по... Ні, на жаль, немає інформації. Ну, давайте зробимо так. Ми зайдемо зараз, ми знаємо код, просто якщо в нас немає зараз часу, ми... Україну, який продукт, наприклад, ми візьмемо продукт. Ви можете, якщо ви не знаєте продукт, ви можете натиснути на пошук. І, наприклад, ви не знаєте, який ринок буде цікавий для вас. У вас є продукт, у вас є експортери, ми хочемо знайти ринок. От для нас сьогодні от така картина нам пропонує мапа. Ну, так само ви можете натиснути на будь-яку країну і нажати вперед. Потім ви отримаєте інформацію суто по країні. По країні, що ми тут бачимо? Ми бачимо Польщу як світовий імпортер, загальний імпорт, який складає 336 мільйонів доларів, рейтинг у світовому імпорті, частка імпорту. І зростання імпорту зростає 16%. І бачимо експортний потенціал 81,4 мільйонів доларів США. Також ми бачимо, що імпорт росте. Далі нам мапа пропонує обрати будь-альтернативний якийсь ринок, якщо, наприклад, там Польща вас не влаштовує. Але саме цікаве, це нас інтересує, які складнощі будуть для нас тарифи. Ми бачимо, що для цього продукту з України в Польщу не застосовується нульовий тариф. Це дуже гарно для нас. Далі ми бачимо нормативну вимогу. Це саме складне. І ці вимоги треба вивчати. Натискаєте і дивитесь вимоги до товару. Читаєте, що ця група нормативних заходів на певний товар включає правила, що стосується дозволених речовин у виробничому процесі і технічних характеристик. Далі ви бачите, які саме вимоги. Ви можете зайти на будь-яку вимогу, розкрити її, повний текст закону, відкрити посилання. Ви бачите, коли застосувалась вперше ця вимога, дату закінчення і так далі. Далі, ринкова вимога. Ця група регулюючих заходів включає в себе в основному ринкові нормативні акти, такі як захисні заходи, вимоги до реєстрації, авторизації і так далі. Так само ви заходите і можете ознайомитись з будь-якою інформацією, з будь-яким документом, щоб ви оцінили, наскільки вам буде складно заходити на цей ринок, на ринок Польщі з цим продуктом. Що таке попереднє відправлення та перевірка? Це група регулюючих заходів включає вимоги до маркування, процедури тестування, оцінки відповідності і так далі. Так само, вся інформація знаходиться тут, і ви можете все для себе знати.
повідомлення СОД, це члени СОД, кожна країна члени СОД надсилає таку інформацію, і ви з нею також можете знайомитись. Але дуже ще цікава інформація – це стандарти сталого розвитку. От дивитесь, це приватний стандарт, як я казала вже, це не обов'язковий стандарт, це стандарти, які може... може вас запитувати імпортер, да, він, наприклад, він хоче бачити у вас якийсь сертифікат. От які стандарти можуть бути застосовані для цього продукту. Ви заходите на цю, тобто ви відкриваєте, можете зайти і бачити, це також наша карта Sustainability Map, заходите сюди. І можете знайомитись от з цією інформацією. З цією інформацією більш детально. Ох. Так, повернулись ми до нашої сторінки. Що ми ще можемо побачити? Яка корисна інформація для нас тут може бути? Бізнес-партнери. Як я вже казала, це бізнес-партнери, які є всередині країни, а також бізнес-довідник, який ми вже з вами бачили в TradeMap, але, як я казала, всі наші інструменти, вони взаємопов'язані, і вони у вас, ви можете переходити з одного до іншого, і це робиться автоматично. Подивимось, от в нас є організація скасування торгівлі. Щоб ви ще знаєте, що цей портал – це така бета-версія, але ми доповнюємо інформацію, якщо, наприклад, згодом буде вже повна інформація. От, потім ви можете подивитись фінансові установи, якісь банки або просто там фінансові установи. І довідник, бізнес-довідник. От якщо ми сюди натиснемо, зараз просто, щоб я не переходила, потім потрібно буде закривати. На жаль, не видно, за того, що перекриває, як організатор перекриває надпис до порталу, я не бачу. Натискаючи сюди, ви переходите до TradeMap. Якщо пам'ятаєте, ми там дивились експортерів і імпортерів по товарах, ви бачите детальну інформацію, там і обсяги були, і кількість працюючих, і так далі. В принципі, це вся інформація, яка вам потрібна на сьогодні, так ви можете ознайомитись. А зараз я хочу попросити вас зайти на портал. От є українською, одразу можете, а можете зайти на сам портал і переключити на українську мову. І ми з вами подивимось приклад. А я попрошу вас, щоб ви ввели от таку інформацію. Експортер, експорт з України. Ми хочемо експортувати соняшникову олію. Вже є код, вам не потрібно шукати. І на який ринок? Ринок Нідерланди. Коли ви знайдете цю інформацію, я хочу, щоб ви відповіли на ці два питання. Який очікуваний обсяг експортного потенціалу для українського експорту соняшникової олії до Нідерландів і варіанти відповіді. А друге питання – який тариф заплатить імпортер з Нідерландів за соняшникову олію з України при отриманні права на преференційний тариф? Я розумію, що вже дуже довго і много інформації було, але це буде дуже корисно для вас, якщо ви зайдете і подивитесь. У нас є декілька хвилин. Так. Ой, дуже гарно, дуже багато людей, я бачу. Молодці.
Так, давайте подивимось, як ми шукали цю інформацію. Вводимо Україна, у нас код, так, зараз... 15-12-11. І вибираємо Нідерланди. Вперед. Дивимося інформацію. Перше питання в нас було по експортному потенціалу. Ми дивимося, що так, загальний імпорт рейтинг ми бачимо зростання імпорту. І от в нас ця інформація, експортний потенціал. Хто відповів цю цифру, це правильно. Далі. Далі в нас було питання по тарифам. Заходимо в тарифи та податки і бачимо. Але в дужках була інформація, запитувалася інформація по преференційним тарифам. Тобто, що ми бачимо? Преференційний тариф для України становить 0. Хто відповів 0, це правильно. Далі. Що я хочу вам ще показати, що от третій наш модуль – це центр підтримки. Тут ви можете, ну, це така стандартна інформація, я про неї вже казала, ви можете подивитись, є глосарій, дуже, дуже класний інструмент, який по глосарію, можете пройти і все буде. Навіть ті питання, які у вас будуть по інших інструментах, по визначенню, ви можете тут знайти. Пошук по товару тут ви вводите, так само по назві можете, якщо, наприклад, ви не знаєте свій товар. Ну і ресурси по країнах, ви вибираєте будь-яку країну і бачите, які є і агенції, бізнес-установи і так далі. Все, ми з вами переходимо до нашого останнього інструменту. Global Trade Help Desk. Ну, це наші такі вершки наші. Це така глобальний інструмент, глобальна система, де є майже підв'язані всі наші інструменти до цього інструменту. Це єдина точка входу для дослідження ринку за межами країн ЄС. Якщо на попередньому порталі ви аналізували інформацію по країнах Східного партнерства і ЄС, тут ви вже можете аналізувати інформацію за межами цих країн. Я би одразу перейшла на портал. Ми з вами тут також зробимо практичне завдання. Це буде дуже корисно для всіх. Простий портал, але дуже інформативний. Зараз я хочу вам показати, знову ж таки, що ми маємо на домашній сторінці. Це зазвичай це домашня сторінка, це інформація у нас, це наші ініціативи, партнери, ресурси. Також є інформація по поточному стану ковіду, є різні відео, є публікації, ви можете подивитися інформацію, презентацію, є методології, презентацію будь-яких наших інструментів. Також є глосарії, доступність даних, пошук по гармонізованій системі і навіть вебінари. Потім є мови англійська, французька, іспанська, португальська, арабська, російська. І тут ви також, якщо ви вже реєструвались, у вас автоматично буде, як у мене, ви подивитесь, будете бачити себе тут. Що ми бачимо? Ми бачимо, якщо ви вже, ми подивимось зараз по Україні.
І ми знаємо, давайте проведемо наш код, який ми брали спочатку. Це наша мебель. І одразу нам дасть інформацію по нашому коду. Далі є поисковик, ви можете, пошук, ви можете по ньому обрати інформацію. І, наприклад, ми, ну, на сьогодні ми не знаємо, який ринок нам обрати. Ми не знаємо. Тоді ми натискаємо «Знайти ринок». І що ми бачимо? Ми бачимо, нам пропонують от такі картини, от така, кольорові такі квадратики. Ну, давайте виберемо Сполучені Штати Америки і подивимось. Тут вже починається оцінка ринку. Да? Ви можете, якщо цей ринок вас не влаштовує, наприклад, це складний ринок для входу для вас, ви можете обрати будь-який інший ринок. Що ми бачимо? Ми бачимо Америку як глобального імпортера вашого товару, общий імпорт, який складає 8,58 мільярдів доларів США, і рейтинг в мировому імпорті перше місце. Ну, це дуже гарний імпортер. Перспективи ринку для України – доля імпорту – нуль. Рост, зріст імпорту, ну, достатній. Гарний 71% і експортний потенціал складає 13,2 мільйонів доларів США. Імпорт росте, ми бачимо. Бачимо, поступово росте, кожен рік росте. Це теж гарно. Далі ми бачимо інформацію по тарифах. Ви можете одразу його бачити тут, а можете зайти на більш детальну інформацію по тарифах. І, наприклад, якщо тут будуть якісь ще інші тарифи, ви можете подивитися це. Ну, тут вже починаєте саме цікаво. Саме тут будуть тарифи, які не тарифи, а будуть вже вимоги, це не тарифні заходи, які будуть вам ускладнювати вихід на цей ринок. Давайте подивимось. Принцип такий самий, як і на попередньому порталі. Ви можете подивитись короткий опис, які саме вимоги. Ви можете натиснути і подивитись більш детальну інформацію. Знову ж таки, відкрити ссылку і подивитись, коли спочатку була застосована ця вимога. І так по кожному із вимог. Потім ви дивитесь умови на ринку. Ви бачите, що є з неекономічних причин є якісь перепони. Ви заходите і дивитесь, що саме це маркування, це тестування, маркування. І знову ви заходите і дуже ретельно вивчаєте цю інформацію. Далі. Ще якісь вимоги є, це регулювання, знову ж таки, це маркировка, і етикетки, сертифікації. Вся інформація представлена однаково. І це дуже зручно. І ви бачите, як notification, це коли країни, суд, як і в попередньому порталі, надсилає таку інформацію про зміни у правилах. Далі, що ми бачимо? Далі ми бачимо стандарти. Так? Це стандарти, про які я вже говорила, це приватні стандарти. І, знову ж таки, ми зайдемо сюди, ви пам'ятаєте, що ми вже заходили. Так само ви можете побачити кожен приватний стандарт, який може застосовуватись до вашого продукту. Це не обов'язково, але може. Ви, по-перше, ви маєте дізнатися у імпортера, ну, що він хоче бачити від вас. Так? І
І потім для себе вже вирішувати, наскільки це буде складно для вас, бо деякі стандарти треба отримувати не один рік, і треба їх підтримувати постійно. Ця інформація знаходиться в стадії розробки. Це те саме запитання, коли ми казали про торгові процедури, тобто покрокові такі торгові процедури, які будуть на нашому порталі Східного партнерства, де ви побачите, яка вартість товару, скільки буде коштувати, наприклад, на таможні інформації або в лабораторії, які документи потрібні, скільки часу це займе. От зараз на цьому порталі це в стадії розробки. Далі, що ми бачимо, це дуже-дуже корисна інформація для вас. Ви бачите бізнес-партнерів. І супер, ви переходите, ця база вся формується із бази Connect Americas. Тобто це дуже хороша база. Я не буду переходити, бо зараз викинули знову в мене, на жаль. А ви можете. Тобто ви бачите, ви можете знайомитися з кожною компанією і ще перейти сюди і більш детальніше подивитись цю інформацію. Потім інформація по фінансовим установам і банкам. Так само у нас організація по підтримці бізнесу, це наші компанії, і логістика, експедитори. Це також будуть наші експедитори, і інформація береться з OneSource. Автоматично ви натискаєте сюди, і автоматично ви переходите до цієї бази. У нас показує, що в нас таких експедиторів є 3. Далі, якщо ви, наприклад, от ви подивились всю цю інформацію, воно складно, вам дуже, дуже багато документів, якісь там вимоги, дуже багато, нема сертифікатів. Ви розумієте, що треба, такий достатній час для того, щоб отримати цей сертифікат. І, наприклад, ви хочете подивитись інший, альтернативний ринок. От зараз вам є така пропозиція. Але пам'ятайте, я вам дуже раджу, ви подивитесь інформацію, ви можете міксувати всі інструменти, які ми сьогодні показали, але вивчайте вашого майбутнього партнера за всіма інструментами, проходьте, аналізуйте конкурентів, оцінюйте. І що я хочу сказати, ця інформація вам корисна, вона замінює вам цілий відділ, аналітичний відділ вашій компанії, бо вам не потрібно тримати стільки людей, ви самі можете подивитися цю інформацію в будь-який час, зробити запит і натиснути, графічно все подивитись. Я вважаю, що це буде вам дуже корисно. І саме гарно, що це безкоштовно для України. На жаль, всі інструменти ми не можемо сьогодні показати, але якщо буде таке у вас бажання або запит, ви можете надсилати нам або надсилати. Я в презентації покажу інформацію, куди ви можете надсилати будь-які запити щодо запитань, наприклад, яке питання у вас стосується по конкретному інструменту, а по бажанням до нас, будь ласка. Зараз я хочу вам, щоб ви також зайшли на цей портал, будь ласка, і виконати вправу. Будь ласка, знайдіть кукурудзу нашу любиму з України за кодом 10.05.90 і ринок, куди ми хочемо експортувати, це Туреччина. У нас є такі запитання. Яку частку світового імпорту займає Україна під час експорту кукурудзи до Туреччини? Є варіанти відповіді. І в якому році Туреччина імпортувала найбільшу кількість кукурудзи з України? Так, ви дуже активні. Молодці.
Вас дуже багато. О, ну, це дуже, дуже класно. Я сподіваюся, це вас зацікавило і це буде корисно для вас. Ну, давайте я покажу. І так, в нас є, заходимо на портал, в нас є Україна як експортер, і в нас є наш товар. 10.05.90. Вибираємо, вводимо Туреччину і натискаємо вперед. Що ми бачимо? Яку інформацію ми бачимо? Хто відповів долю імпорту 33%, відповів правильно. Зараз питання, яку частку світового імпорту займає Україна під час експорту кукурудзи до Туреччини? От ця інформація. Далі в нас було запитання, в якому році Туреччина імпортувала найбільшу кількість кукурудзи з України. Хто відповів 22-й рік, тот відповів правильно. Ми бачимо це на графіку, ми бачимо, ви можете мишкою наводити, і ви бачите, наприклад, якщо б тут були однакові такі піки, то ви би побачили різницю в цифрах. Дуже гарно, я молодці. Ну, зараз я вам покажу, закінчимо вже нашу презентацію. І ми будемо, от інформація, про яку я говорила, ви презентацію отримаєте, ви будете мати ці імейли, ви можете написати, якщо у вас є якісь запитання або ви хочете отримати якусь додаткову інформацію по всім інструментам, будь ласка, пишіть сюди, або ви можете копіювати, або у копію ставити мене, і я завжди прослідкую, щоб відповідь була у вас. Все. Дуже така довго була в нас демонстрація, але я сподіваюся, що було дуже корисно і інтересно для вас. Тож дякую вам всім за увагу. Якщо є запитання, відповіді, будь ласка. Я повернусь на от цей слайд, щоб ви бачили імейл мій. Я так розумію, що зараз таких стосовно наших інструментів запитань нема. Але якщо у вас будуть все ж таки запитання, ну, ви можете потім згадати щось, надсилайте, будь ласка, на імейл. Дуже багато компаній, з якими ми працювали раніше, я дуже рада вас бачити. Дякую, дякую вам всім. Дякую, що було вам корисно, інтересно і стільки часу ви з нами були. Так, запис буде. Перепрошую, підкажіть, будь ласка, так, на який рік була база бізнес-партнерів? Дякую. Це база, що вона ж формується з Compass і Dun & Bradstreet. Вона оновлюється не так швидко, але вона оновлюється. Ця інформація від партнерів, ця інформація не наша, не ITC. Тому, Аделя, може, ти знаєш, яка остання дата обновлення була у бізнес-партнера? Да, подобная информация обновляется приблизительно раз в год, и она берется, да, непременно из баз данных Dun & Bradstreet, либо Compass. Поэтому, к сожалению, информация именно по бизнес-партнерам на TradeMap и Eastern Partnership Trade Helpdesk, которая доступна по переходу по ссылке, нами ITC никак не контролируется, то есть нельзя добавить туда потенциальный бизнес, если только не обратиться напрямую к создателям этих баз данных Compass и Dun & Bradstreet. Так, якщо запитань більш нема, то всім дякую. Пишіть, будь ласка, пропозиції ваші пишіть. Форму ви заповнюєте, там також ви можете вказати, що буде вас
цікавити. Ви розумієте, що цю презентацію, цей вебінар ми зробили для вас саме під ваш запит. Я хочу сказати, що в Україні це вперше презентується так багато інструментів в одному вебінарі українською мовою, може, англійською експерти. Але в нас є новий портал, новий інструмент по східному партнерству, і презентацію проводила тільки я. Тому от ви отримаєте запис по всьому вебінару. Так, Станіслав. Ну все. Дякую вам всім, дякую за участь і сподіваюся, це не остання наша зустріч, ми ще будемо проводити вебінар, то будь ласка, я буду надсилати вам повідомлення, запрошення, ми маємо ваші контакти. Доброго дня, Ігорю. Дякую вам велике. Ігорю, доброго дня. Доброго дня. Ой, я вже скучила також за вами. Приїжджайте, приходьте, да, заходьте. Да. Будемо раді. Да, дякую. Дякую. Всіх рада бачити. Все, дякую, гарного дня вам. І, гарного дня, дякую вам також. Дякую нашому ЗСУ, що ми сьогодні були разом. На жаль, з електрикою були технічні якісь, ну це я дуже швидко впоралась. Все, обіймаю вас всіх і бажаю гарного вам дня. Дякую, було все дуже чудово. Ну, класно. До побачення. Ви електрики по такі дрібниці не звертаєте. Ми навіть не звернули увагу на це. Я швидко.